У кожній сьомій автопригоді на Сумщині страждають діти. Лише цього року 75 малюків стали учасниками дорожньо-транспортних пригод. Тож, аби попередити небезпеку, Державтоінспекція розпочала акцію «Стань помітним у темряві». Її перші учасники – учні 7-ї сумської школи. Дітям показали фільм про безпечне перебування на дорозі і розповіли про користь світловідбиваючих елементів на одязі. Коли пішохід буде рухатись назустріч транспортним засобам і світлофар буде попадати на цей прилад, пішохіда буде завчасно буде видно. В багатьох країнах Європи носіння флікера, своєрідного брелока із світловідбиваючими частинками є нормою закону. Міжнародний досвід говорить, використання таких маячків у кілька разів зменшує вірогідність потрапляння пішоходів у ДТП. Учні школи подарунки приймають із задоволенням. Діти говорять, як вести себе на дорозі, знають добре. Потрібно переходити дорогу лише по світлофору та на переходах. Потрібно переходити тільки на зелене світло. Потрібно треба переходити сюди, дивитися наліво, потім направо. Інспектори запевняють, до акції долучать усіх сумських школярів. За матеріалами УДІ в Сумській області – АТВ.